комісії, це для України нова справа, як ми бачимо, для Європи нова справа 2009, 2008, 2010 рік. Ми в Україні ще не знаємо, якими шляхами правильно і легше йти. Напевно, методом помилок, різних спроб ми будемо до цього доходити. Але такі зустрічі треба робити побільше, для того, щоб зрозуміти, як правильно зорганізуватися, як правильно подати себе не тільки для українського кіноринку, але й зарубіжного кіноринку, тому що запрошувати сюди весь світ знімати в Україні. Є представники та представниці Тернополя, Івано-Франківська, Трускавця. З нами зв'язувалися з Буковинської кінокомісії, а також вже з Міжнародної асоціації кінокомісії. І я думаю, що це перша зустріч такого формату, в такому форматі, власне, робочої наради, але не остання, тому що перед нами ще дуже багато роботи. В рамках цієї події нам вдалося вже напрацювати декілька проєктів, які ми спільно організуємо наступні місяці наступного року, і тим самим закриємо больові точки у кожному з регіонів. Дуже важливо те, що ми накреслили шлях розвитку, що ми накреслили шлях співпраці, що ми зрозуміли, що ми робимо одну справу, ми робимо вкрай потрібну справу і ми потрібні одну одну. І я думаю, що разом ми зможемо набагато більше. Ця зустріч для мене була дуже важливою, адже необхідно зрозуміти, що таке саме Film Commission, як вона функціонує в Україні, що входить в її обов'язки і чим вона повинна займатися. Ми дякуємо організаторам, все тепер зрозуміло і ми будемо рухатися далі.